Розглянемо створення і розподіл масиву об'єктів по деякій поверхні за допомогою геометричних нодів, що з'явилися в програмі Blender версії 2.92. Для прикладу візьмемо камінь та ялинку і розподілимо їх по поверхні площини, що буде відігравати роль Землі. Теж саме можна було б зробити за допомогою системи частинок, але за допомогою нодів здійснити це буде простіше. Перейменуємо площину, змінимо її геометрію, додавши нерівностей. Для цього переходимо в режим редагування, натиснувши TAB. Клікаємо правою кнопкою миші, в меню обираємо підрозділити. Змінимо значення підрозділень. Кількість поділів необхідно робити, враховуючи те, що після створення масиву об'єкти буде розміщено у вершинах площини. Тобто, чим більше вершину твориться при підрозділенні, тим більше об'єктів буде містити масив при створенні. Вийдемо з режима редагування, натиснувши Tab. Застосуємо до площини модифікатор Displays. Додамо текстуру, за допомогою якої буде видозмінено площину. Обираємо текстуру, що має назву хмарина. Відмасштабуємо її, змінивши значення Scale. У налаштуваннях модифікатора змінимо силу дії. Застосуємо модифікатор. Клікаємо правою кнопкою миші і обираємо згладжування поверхні. Відредагувати нерівності можна перейшовши у режим редагування. Обираємо вершину, вмикаємо симетричне редагування. Натискаємо комбінацію GZ. І прокручуючи коліщако миші, змінюємо межі впливу на інші вершини. Після цього переміщуємо мишку. По завершенні клікаємо лівою кнопкою. За потреби повторюємо для інших вершин, надаючи поверхні необхідної форми. Вимикаємо симетричне редагування. Виходимо з режима редагування. Поверхня готова. Зробимо її дублікат. Натискаємо комбінацію Shift D. Enter. Перейменуємо копію і поки що вимкнемо її відображення у сцені. Розділимо вікно робочої області на дві частини. Нижню частину переключимо у режим редактора геометричних нодів. Вікно редактора геометричних нодів нагадує вікно редактора матеріалів. Виділяємо площину. Створити новий нод можна натиснувши кнопку New у вікні редактора нодів. Або перейшовши на вкладку модифікаторів і обравши у списку модифікатор Geometry Nodes. Після цього у редакторі з'являються два нода, зв'язані між собою, і більше нічого не відбувається. Для змін необхідно додати більше нодів. Це можна зробити натиснувши кнопку Add. Або скористатися комбінацією клавіш Shift-A. Для початку нам необхідно указати об'єкт, що буде розподілений по поверхні. Для цього скористаємося нодом Point Instance. Перемістимо цей нод на лінію зв'язку і відпустимо. Після цього поверхня перестає відображатися у сцені. Тепер укажемо, який об'єкт ми хочемо розмістити на поверхні. Це можна зробити як за допомогою піпетки, обравши її і клікнувши по об'єкту. Так, і за допомогою списку, обравши в ньому необхідний об'єкт. Оберемо ялинку. Після цього у кожній вершині поверхні, що була прихована, з'являється ялинка. При цьому центри трансформації ялинок співпадають з положенням вершин поверхні. Перемістимо центр трансформації вихідної ялинки у нижню частину стовбура. Для цього переходимо у режим редагування ялинки, натиснувши TAB. Натискаємо трійку для переходу у режим роботи з гранями. Обираємо нижню грань. Натискаємо комбінацію SHIFT S. Обираємо Casa to Selected, перемістивши таким чином 3D-курсор у центр виділеної грані. Виходимо з режима редагування. Клікаємо правою кнопкою миші. У меню обираємо перемістити точку трансформації у місце розташування 3D-курсора. Після цього бачимо, як всі ялинки змінили своє положення. Повернемо 3D-курсор на його місце. Положення центру трансформації каменя можна не змінювати. Для більшої наочності увімкнемо відображення скопійованої поверхні. Змінимо кількість ялинок та їх розподіл по поверхні. Для цього додамо ще один нод, а саме Point Distribute. Параметр Density відповідає за кількість об'єктів. Варіанти розташування можна змінити, змінюючи значення параметру Seed. Іноді потрібно зробити так, щоб частина поверхні залишилася без об'єктів, наприклад, місце, де буде розташовано будинок. Виділяємо поверхню. Переходимо у режим редагування. Виділяємо вершини тієї частини поверхні, яка має бути вільною від об'єктів. Натискаємо комбінацію Ctrl-I для інвертування виділення. Переходимо на вкладку властивостей даних об'єкта. Створюємо групу вершин. Даємо їй назву. Натискаємо на кнопку Призначити. Виходимо з режима редагування. В поле Density Attribute вписуємо назву групи вершин, яку ми створили. Частина ялинок зникла, звільнивши необхідну ділянку поверхні. Додамо ще декілька нодів для зміни розмірів об'єктів, повороту та місця розташування. Насправді це буде один і той же нод, але з різними параметрами. Натискаємо Add, Attribute, Attribute Randomize. Розмістимо його між нодами Point Distribute та PointInstance. У полі Attribute необхідно прописати, що саме ми хочемо змінювати. Напишемо Scale. Це буде означати, що у заданому діапазоні буде змінюватись розмір об'єктів. Діапазон задається значеннями у полях MIN та MAX. Змінимо значення. Також можна змінювати розміри вздовж осей. Для цього переключаємось у режим Vector. Тепер мінімальні та максимальні значення розміру можна задавати для кожної вісі окремо. В даному випадку більше підходить перший режим, тому повертаємось до нього. Додамо ще один такий же нод. За допомогою нього будемо змінювати поворот ялинок відносно осей. У полі Attribute пишемо Rotation. Ялинки відносно точок трансформації автоматично у довільному порядку повернулися у різні боки. Перейдемо у режим Vector для налаштування повороту ялинок. Якщо задати мінімальні та максимальні значення по осям X та Y рівними 0, то ялинки будуть направлені вертикально вгору. Змінюючи значення по осі Z, ми змусимо ялинки обертатися навколо вертикальної осі. Для того, щоб ялинки були направлені у різні боки, можна мінімальні значення по осям X та Y зробити від'ємними а максимальні значення додатніми або навпаки. Змінюючи параметри, добиваємося необхідного результата. Додаємо ще один нод. Тепер будемо регулювати положення ялинок на поверхні. Пишемо Position. Обираємо режим «Вектор», щоб можна було змінювати положення об'єктів по осям. Мінімальне і максимальне значення по осі Z встановлюємо рівним нулю, оскільки по вертикалі ялинки переміщувати не потрібно. Змінюємо значення по осям X та Y, але не забуваємо про те, що частина поверхні повинна залишитися вільною від об'єктів. Змінюємо параметри нодів до тих пір, поки не отримаємо прийнятний результат. Перейдемо до розміщення каменів. Для цього дублюємо ноди, виділивши їх та натиснувши комбінацію Shift-D. Змінюємо об'єкт на камінь. Приєднання другого нода Point Instance до вихідного нода приводить до того, що перший зв'язок зникає. Для підключення скористаємося нодом Join Geometry. Так як ноди були продубльовані, то розташування каменів співпадає з розташуванням ялинок. Змінимо кількість каменів. Нот, що відповідає за положення, можна видалити. Змінимо розміри каменів. Знову змінимо кількість. Поміняємо порядок розташування. Покрутимо навколо осей. Любі параметри ми можемо вивести окремо на панель модифікатора. Наприклад, утворимо зв'язок між Density Max і нодом Group Input. Перейдемо на вкладку модифікатора. Бачимо, що тут з'явилося поле для регулювання кількості ялинок. Те ж саме можемо зробити для каміння. Сцена готова, залишилося розфарбувати об'єкти. Ялинку і камінь, що були взяті за основу утворення масивів, також можна розмістити на поверхні, причому це ніяким чином не вплине на положення елементів масивів.